людиною, кого він мав би затримувати і охороняти від таких людей суспільство українське, вони стоять пліч-опліч проти нас з вами, проти громадян України, які вийшли захистити свої власні права і свій завтрашній день. Але, друзі, давайте ми трішки і про приємне з вами, адже у нас продовжуються святкові дні, і тому хотілося б, щоб, бодай, ранок ми з вами мали позитиві для того, щоб налаштувалися на новий день нашої з вами боротьби. Я, друзі, прошу увагу на екран, для того, щоб ми з вами змогли в черговий раз подивитися на один із відеовертепів, жартівливих відеовертепів, де ми не боїмося владу. Ми не боїмося казати їй в обличчя те, що ми про них думаємо. На відміну від них, ми не ховаємося в автівках, ми не ховаємося за масками, за касками. Ми відкриті, з відкритими обличчями, і ми сміливо речі називаємо своїми іменами. Друзі, увага на екран. Оголошення, перепрошую, що ми перебили, але просто важливе оголошення. Зараз в капличці відбувається богослужіння, тому всі бажаючі можуть підійти до каплички нашої церкви для того, щоб взяти участь у богослужінні. Дякую. Ясною нова сила стала, і юрбою голосною банду налякала. І не мав тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя. Хто придумав це нещастя? Це нове життя! Ха! Головне грошей накрасти, а народ сміття! На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні без грошей, в холодній хаті, ще й без зарплатні, щоб мовчали, наче стадо, що загнали в хліб. Я отакі думки влади, так я навчив. Похмелили чорні глотки, і лиш зійшла зоря, нечисть різнася на сходку. Шановні майданівці, як ви бачите, у нас зараз формується колона. Колона для того, щоб відвідати Банкову, для того, щоб ми не давали спокою в жодний день цій ганебній і злочинній владі. Тому, будь ласка, колона зараз формується, наскільки я бачу, на початку Інститутської. Бажаю, всі майданівці, які бажають, можуть до цієї колони долучитися. Колона йде на Банкову. Дуже умний. Навіть мову вивчити не знає. Ірода обороняють управні хлопаки. Треть мізків у них немає. Тільки блоки. Я вирішив. Поняття. Що за нову жизнь? Я кінці з кінцями зможу. Здорово, кажу. І стабільність, і добробут. Все у мене є. А з легендами народ щось не достає. Не байдання, що не чую. Я вам так скажу, що я... Шановне товариство, щодо запитання зйомки Верховної Ради. Зараз у нас буде працювати дві мобільних камери. Одна... самій будівлі Верховної Ради, а друга ззовні. Дивіться, будь ласка, другий, третій канал Ustream TV. Слідкуйте за подіями. Як би їх? Я, тебе, Діжа,
і не надо гнити. Постарайся Україну. Патріот, дякую за посилання. Так, ще раз про останні новини. Сьогодні о 7:30 збирався автомайдан на Європейській площі і вирушив до Межигір'я. А далі вже слідкуйте за новинами через посилання, яке надає учасник чату Патріот. Я зараз також передивлявся цей лінк. По свободу слова. Краще спів. Вночі. Добре, соль. Це я з вулиці кущі. Надом. Оточи. Перхотор. І тітушо. Візьмуть, подобиться. І погладять, діточо. Лагідно по спинці. А коли сиди плохи будуть утікати, треба бімбу, ой, куди, куди їм запхати. Забирай ту бомбу вже, я з тебе турею. Бомбу вже, бомбу вже, і лише ідея. Незабаром у Кривіні зло і брехня роста. Дорослими людині краще. Посмертою будуть жити більше, обігатися. Зможе мимо говорити, пересуватися. Економіка зросте, внучно, як дорожче, знає разом зросте, дорожче. Каунт віду в хабарі, з корупціонери, до чесні лихварі, з міліціонери. Збудить їх вогонь ідей, витягне з багнюки, не до грошей, до людей, враз протягнуть руки. Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб кийками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба. Ми ж родина, схаменіться, згляньтеся до неба, Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будемо разом, подарує щастя Україні. Зібрав антигоністичний.
москалі у всі часи стрьомно поживали. Водка замість кубаси, пряжка замість сала, необроблені лани, бур'ян і той сорт. Балалайка, дві струни і худоба дох. Маразматик ти, дідусь, нічого й гадати, треба тільки союз мутний віддавати. Шановні наші глядачі, біля мікрофону Вадим Камінський. З вашого дозволу я зачитаю вам інфосводку вчорашнього дня. Так, російською мовою. Значить, вчорашній день. Утро почалось традиційної молитви. Люди возвращаются на Майдан после праздников. Активисты продолжили пикетировать МВД. У здания МВД собрались сотни, блокируют центральные боковые входы в министерство. Майдановцы пикетировали правительственный квартал с требованием отставки Кабмина и отказа чиновников от спецсредств на автомобилях. Утро 14 января, як я вже власне почалося, активісти Майдану проводять в селі Нові Петрівці акцію «Народний блокпост». Народні депутати і активісти намерені встановити возле резиденції президента пост для контролю переміщення кортежі. Оппозиционные депутаты объявили требования Майдана главе Верховной Рады, покинули здание парламента. Мы надеемся, что ваша реакция будет незамедлительной, иначе все это может привести к катастрофическим последствиям. Заканчивается цитата. Предупредили оппозиционеры. Оппозиционеры пообещали, что в случае нереагирования большинством на требования, Верховная Рада в нормальном режиме работать не будет. Совет Майдана утвердил текст обращения о санкциях в Сенат США, да, то, что я вам уже вещал сегодня. В штабе сопротивления объявили мобилизацию из-за угрозы разгона Майдана. Такая опасность по-прежнему остается. Давление власти на участников акций протеста и журналистов Майдана. Глава Украинской греко-католической церкви Блаженнейший Святослав заявил об угрозе прекращения деятельности этой религиозной организации со стороны Минкульта, Министерства культуры. Ну, це вже резонансна така новина, яка вже гуляє ЗМІ пару днів. УГКЦ получила от Минкульта письмо с предупреждением, а фактически угрозами. Минкульт угрожает Украинской греко-католической церкви судебными исками за участие ее духовенства в протестах. Правоохранители обратились к участникам акции протеста с требованием отказаться от блокирования здания Главка в Киеве и не нарушать его режим работы. Уже более 600 участников автомайдана после поездки к резиденции в Межигорье 29 декабря почувствовали внимание правоохранительных органов. У активиста автомайдана Сергея Кобы, который 13 января ехал на Межигорье во главе автоколонны, арестовали движимое имущество. Замминистра МВД Виктор Ратушняк отметил, что в обстановке, сложившейся возле здания Святошинского суда, сотрудники милиции действовали в рамках своих полномочий и в соответствии с законом о милиции. Также он заявил, что правоохранители не причиняли телесных повреждений экс-министру внутренних дел Луценко. Ну, і ще слід зазначити, що Юрія Луценка обвинуватили в тому, що він нібито був в нетверезому стані. Ми прийшли спитати дуже часу. Продовжую читати стрічку новин. Ирина Луценко сообщила, что Юрия обследовали только в клинике «Борис», куда Луценко привезли прямо из-под Святошинского РОВД.
в городскую больницу, откуда власне, звідки власне і це заключення про нетверезий ставлення дійшло. Так от, в городскую больницу они не обращались. Суд не хотел изменить норму, которая может помешать Кличко идти в президенты. Антимайдан в Мариинском парке. В центре Киева сотни сторонников партии регионов собираются на бессрочный провластный митинг. По словам очевидцев, возле метро Арсенальная формируются колонны и организованно идут в парк. По 50 человек, 5 человек в шеренге, по 10 рядов. Люди выдают флаги Украины и партии, людям выдают флаги Украины и партии регионов. По их словам, они представляют организации «За порядок». Эта общественная организация планирует проводить бессрочную акцию протеста за наведение в порядках в Киеве, в кавычках. Представители организации утверждают, что не являются сторонниками ни власти, ни оппозиции. Число палаток в Мариинском парке за день увеличилось. Около сотни неких мужчин и женщин пытались разобрать баррикаду Майдана, которая перекрывает Крещатик возле ЦУМа. Ну, це вже подія двохденної давнини. Ну, з рогами ти загнув. Та я не сердита. Але зовсім ти забув про мої попита. Де ми старку снуємо там? Може показати. Та обомни цього вам треба ззаду стати. Ще важливо, гадаю. Напоминаем, властью в 2012 году была принята инструкция для милиции, СБУ, налоговой прокуратуры, которая предусматривает негласное проведение обыска в наших домах, офисах, в наше отсутствие. То есть это прямое нарушение Конституции, тайное вмешательство в личную жизнь граждан. Віталій Дрог, наразі мені відомо про трансляції з Верховної Ради. Зараз туди скеровані наші мобільні камери, оператори. Ще раз повторюю, в самій будівлі ВР буде працювати камера і ззовні. Як мені сказали, по третьому та другому каналу будуть вести трансляції. Продовжую нашу стрічку. Віце-прем'єр правительства Азарова Арбузов обіцяє підписати соглашення з ЄС в цьому році. Напоминаем, прем'єр-міністр Азаров перед самітом по підписанню соглашення об асоціації з ЄС внезапно вияснив, що соглашення невигідне. Одного дня спокою цієї влади, для того, щоб вони розуміли, що Майдан є. Навіть якщо не хочете ви нас помічати, по логике, видимо, вице-премьеру об этом неизвестно. Или, может быть, Азаров передумал? Далее. Директора фабрики в Харькове, где погибли 8 человек, не могут найти. Единственным в Украине золоторудным месторождением, Мужиевским золоторудным месторождением владеет Карпатская рудная компания, которую контролирует донецкий бизнесмен Валерий Бредыхин. Ми чітко знаємо партнер глави МВД Віталія Захарченка.
Ну что ж, друзья, поки наш Майдан... Об этом говорится в расследовании журналистов следствия. Просыпается, варится каши, готовится новый день. Далее, за 2013 год убытки от выпуска товарной продукции государственными угольными предприятиями составили 15,1 миллиарда гривен, увеличившись на 3,2 миллиарда гривен по сравнению с 2013 годом. Об этом сообщается в отчете Министерства энергетики и угольной промышленности. Дуже цікаво, як це співставляється з тезою, що Донбас годує Україну. Передторічного, як то кажуть, повстання, тому що... Продовжую цю новину. За январь-декабрь із государственного бюджету поступило 13,3 мільярда гривен на частичне покриття расходов по себестоимости угольної продукції. В цьому контексті знову і знову повстає питання, яким чином можна контролювати цей кешфлоу, де просто мільярдні суми коштів йдуть на покриття невідомо чого і в чиїх інтересах. І знову ж таки, відкрите питання, як актуалізувати тему контроля за бюджетними ресурсами бюджетів всіх рівнів. Про це чомусь мало хто говорить. Рубрика «За рубежом». В Нью-Йорке украинцы провели акцию на Майдан в автобусе в поддержку Евромайдана в Украине. Активисты проехали улицами города в открытой верхней площадке автобука, которую украсили украинскими флагами. В воскресенье в Париже состоялся первый автомайдан. По городу кружили 12 машин с украинской символикой. Активисты провели ходу и митинг на площади Сен-Жермен. О том, как прошла акция, читайте материал «Спільна ТВ Париж». Акция солидарности на підтримку Євромайдану. Добрий вечір, добрі люди! Хай вам всім удача буде! Ну, як ми пастушки, зараз буде... Поправим амуніцію і буде вам пастораль. Знаєте, що таке пастораль? Пастушка поправить амуніцію. О, відмовили. Отже, ми пастушки і буде пастораль. Ми маленькі пастушки. А ми маленькі пастушки. Знаємо гори і стежки. Знаємо гори і стежки. Заблукали, ледве ми сюди попали. Ми овочки випасали, а ми овочки випасали. Повір'я помножали, клали, ми не крали, на кінцо не заробляли. Але нині чорні сили сюди владу захопили. Тетяна Кочетова, 75. Доброго ранку, радий зустрічі з вами. Всім добра, всім, хто на те заслуговує, а вам також респект. Продовжуємо наше спілкування. Треба брати щось робити і родові морду бити. А я вас кривав руками руки ноги поламати.
А я вам треба вам гадам руки ноги поламати. Братики, тут є проблема, вас же тільки двоє в мене. А віру до муляків, я по полі, кізяків. Ну так що ж, як нас лиш двоє, то такі ж мої герої. Та й сили трохи є. Кожен з нас, хто з трьох чи трьох, є трьох, хто б'є. Так хатів і бандюганів на десяток менше стане. А таких, як ми, 200, і чисто буде в нашім місті. Хлопці, гляньте, що тут стало? Що пітьма на круг пропала? Раптом небо засвітилось в небі. Ми разом, що ходяйно скіп вона виробляє. Добру ліску проміщає, тобі ж горя. І не з породу народиться Бог. І люди, Божий світ народ спасе. Волю і правду прошуше. Так, пацани, витягувати не буду, ось беру сало. І піца он є, це красна. Це на річці Йордані. А в Києві на Майдані. Разом всі туди підемо і сюди нам зайдемо. Я готовий. Прийде спіцю, якщо що. Ірина Берлін, доброго ранку. Приєднуюсь до привітання вас з новим старим, з новим-новим, і з Різдвом, і з всіма, всіма святами. Що поробиш? Така життя. Як ви можете бачити, я в чат-стрічці доповнив повідомленням, що у нас ведеться трансляція з ВР. Ви можете знайти це на нашому сайті. Приходишь, тут у вас на нашем сайте.